Мужчини кращий друг буває рідніший, як рідний брат. Пісня про друга. Вже дозліла цигарка і кави нема, тож сльозами шапки розмальовує. Та ступив на поріг і з афганських доріг друг невірний дитинство дарований. Та ступив на поріг і з афганських доріг друг невірний дитинство дарований. І в зажурі вікна затремтіла струна, посміхнулась гітара добродію. Пригорну до грудей, хай розхристаний день знов почує забуту мелодію. Пригорну до грудей, хай розхристаний день знов почує забуту мелодію. Ану давай, давай, братуха, чарку наливай, та тільки не міняй руки. За дружбу вип'єм і за дім, і заспіваємо усім. Увійдуть сьогодні тільки старики. Ану, давай, давай, братуха, чарку наливай, та тільки не міняй руки. За дружбу вип'єм і за дім, і заспіваємо усім. Увійдуть сьогодні тільки старики. Пролетіли новихо от долі роки, серце в ранах ятрить зашкарублених. Все частіше кладемо ми хліб на чарки за своїх побратимів загублених. Все частіше кладемо ми хліб на чарки за своїх побратимів загублених. Ану давай, давай, братуха, чарку наливай, та тільки не міняй руки. За дружбу вип'єм і за дім, і заспіваємо усім. Увійдуть сьогодні тільки старики. А журба безсоромно по долі в собі, він втрат щедро ділить на грами. То шануймося, друже, допоки ми є, і допоки є правда між нами. То шануймося, друже, допоки ми є, і допоки є правда між нами. Ану давай, давай, братуха, чарку наливай, та тільки не міняй руки. За дружбу вип'єм і за дім, і заспіваємо усім. Увійдуть сьогодні тільки старики. Ану давай, давай, братуха, чарку наливай, та тільки не міняй руки. За дружбу вип'єм і за дім, і заспіваємо усім. Увійдуть сьогодні тільки старики. Ану давай! За дружбу вип'єм і за дім, і заспіваємо усім. Увійдуть сьогодні тільки старики. Ану давай! Народний аматорський вокально-інструментальний ансамбль воїнів афганців «Дух», місто Тернопіль. Ми з своїми бойовими друзями Львівської спілки ветеранів Афганістану проводимо цей благодійний концерт. Сьогодні хлопці наші будують капличку біля пам'ятника, теж капличку в Стрию. Ми тільки вернулися, вчора давали концерт, хочемо допомогти нашим бойовим друзям, допомогти воїнам АТО, допомогти нашим раненим хлопцям, які, на жаль, сьогодні бачите, держава неспроможна допомогти такій категорії.